Я хочу, щоб ви відкрили Євангеліє від Матвія, другий розділ, і ми прочитаємо одну із євангельських різдвяних історій, з першого вірша по 12. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Іудейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі Сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар Іудейський, бо ми бачили зорю його на Сході і прийшли поклонитися йому. Коли цар Ірод почув це, то стривожився і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому в Вифлеємі Іудейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не гірше між князівством і Іудинами, бо з тебе вийде вождь, котрий буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитав у них про час, коли з'явилася зоря. І послав їх у Вифлеєм, кажучи, ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому. Вони ж вислухали царя і пішли. А зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і стала над місцем, де було немовля. Побачивши зорю, вони дуже зраділи. І увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і впавши, поклонились йому, і відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. А остережні у вісні не вертатися до Ірода, вони повернулися у свою землю іншою дорогою. В одній з країн стародавнього світу, котру Євангелія не називає по імені. Я думаю, що це була одна із чотирьох – Халдея, Месопотамія, Персія або Кам'яниста Аравія. І ось там якісь люди, яких Євангеліє називає мудрецями, вони зробили для себе важливе відкриття. І це відкриття прийшло до них, я думаю, не тільки від своєї мудрості, але воно прийшло до них звище. Тому що стосувалось найважливішої події в історії людства. Із контексту можна оприділити, що ці мудреці були дослідниками небесного простору, тобто вченими астрономами. І вони досліджували небесні тіла. І вони займалися наукою, яка називається астрономія. І ось, досліджуючи небо, зоряне небо, вони виявили особливу нову зірку, якої раніше не було. Вражені цим явищем, вони, я думаю, звернулися до передання предків, учителів своїх, і, очевидно, осяяні божественним світлом, узнали явлення великого царя, обітованого юдеї. На Сході шанували Авраама, пам'ятали про Даниїла, знали Давида і Соломона, які були прообразами Ісуса Христа. Взагалі, Схід славився мудрецями, вченими людьми. Іов був зі Сходу, який був дуже мудрим чоловіком, надзвичайно мудрим. Коли читаєш книгу Іова, то неначе занурюєшся в криницю мудрості. А які мудрі філософські речі проголошували друзі Іова. Їх також можна було б назвати мудрецями. І ви знаєте, що ці мудреці, я думаю, вони вивчали рух небесних тіл. І вони були не астрологами, а вони були астрономами. І в дійсності вони були тими людьми науки. В російському синодальному тексті тут сказано «волхви», а згідно словника «даля» «волх» означає
мудрець, астролог, знахар, зв'яздочот. І історія говорить, що у персів волхви були філософами, священниками, і їхнім царем міг бути тільки той, хто раніше вважався волхвом. В інших англійських перекладах сказано «wise man», або то це означає «мудрий чоловік», деяких маг. Історія говорить про те, що це були дійсно люди науки. Вони вивчали небесний простір, хід небесних зірок і планет. А вони займалися не просто якимсь примітивним окультним гаданням, але займалися наукою. І я впевнений, що вони не належали до тих астрологів-ворожбитів, які були зв'язані із нечистою силою. Але будучи мудрими людьми, а вони дійсно були мудрими, тому що Біблія їх так називає мудрими, вони в небесній світобудові, мирозданії, вони бачили Творця. Як це говориться в Біблії, що небеса проповідують про славу Божу. І про діла рук його звіщає твердь. В історії мудреців це важливо, що вони вірили Бога Творця і чекали це. Все своє життя вони посвячували вивченню неба. Не тільки вони, а можливо навіть і їхні предки. Вони знали всі галактики. Вони знали ці зори, які були доступні людському зору. І тому появу нової зірки вони розцінювали як знак чогось особливого, надзвичайного в житті людства. Вони знали, що недаремно появилася ця нова зоря. Вона, напевно, була в нижчих сферах земної кори, земної атмосфери. Тому що я заключаюся із того, що вона могла зупинитися, стати, вказати на те місце пізніше, де народився Христос. Тому що коли вона була б на величезній висоті, цього б не можна було замітити. І тому перед приходом Ісуса Христа пророцтво про народження Христа, воно було доступне не тільки потомкам Авраама, але і тим язичникам, які задумувалися над таємницями світобудови. Очевидно, що вони могли знати пророцтво Валаама, який хоча був язичницького народу, але був пророком Бога живого, який пророкував про Ісуса Христа, що сходить з дерева Якова і піднімається скипет з Ізраїля. І ось ці мудреці відправляються в далеку дорогу. Ми не можемо точно сказати, чи ця зоря йшла попереду і вела їх. Скоріше, я вважаю, що ні, тому що про це ніде нема сказано. Вони побачили зорю пізніше, вже коли вони були в Єрусалимі. Але вони йшли, і їхню навігацію було нічне небо і хід сонця. Вони йшли на захід. Вони йшли, не дивлячись на те, що вони не знали, що їх чекає. Їх чекали небезпеки від диких звірів, від розбійників. Вони йшли через перешкоди сумнівного розуму, через спокуси далекого шляху. Що повинні були знати про нього вони, про цю дитинку? Що вони залишили все. Залишили свої цікаві, спокійні заняття вчених астрономів. Вони покинули, відмовилися від оцих старих стереотипів, вікових традицій Сходу. І пішли в цю далеку дорогу. За чим вони пішли? Що їм не було більше, що робити? Це ж не були якісь такі прості, неграмотні мужики, які десь почули, що десь можна піти і
віднайти скарб або накопати золото. Вони пішли, пустилися в дорогу. Ні, це були мудрі, розумні люди. І вони знали, що за справжнім смислом життя не обов'язково пускатися в далекі, невідомі далі, невідомі місця. Що їх притягувало до нього, що побуджувало їх іти за цією зіркою? Що? Яка сила їх притягувала? Які скарби їх тягнули? І це ж було нелегко. Це потрібно було долати велику відстань. Вони не сіли на звуковий літак в зручні крісла бізнес-класу. І за 2 години пересікли відстань в 1000 миль. Їхнім транспортом були тихоходні верблюди із швидкістю 10 кілометрів на годину. А думаєте, це такий зручний транспорт? Мало того, що вони досить повільно рухаються. А хто вас, скажіть, хоч раз сидів чи їхав трохи на верблюді? Кілька чоловік, хто був в Ізраїлі. Андрій Петрович, пам'ятаєш, ми там були? І ми сідали. Знаєте, я думаю, я, може, 5 хвилин проїхав, але після того відчуваєш себе, як начебто в тебе затиснутий седалищний нерв. Це не так просто. А це потрібно було їхати, може, на протязі кілька місяців. Але вони йшли туди. І на кінець їхній караван досягнув Юдеї. І вони прийшли в Єрусалим. А де ще шукати царя, як не в Єрусалимі, яким був матір'ю всіх міст Юдеї? Де ще можна справитися про царя, як не в столиці? І вони направилися в Єрусалим, вони не злякалися небезпеки, яка ховала в собі зустріч з Іродом. Цей правитель був відомий своєю жорстокістю і коварством. Він досягнув царського титула, отримав його від римлян підступом, хитрістю і обманом. Він знищив останніх представників династії Хасмоніїв. Як любий узурпатор, Ірод боявся втратити владу. І з ревністю деспота і інквізитора він убиває 3 своїх синів і свою дружину Маріам. Так що відкрито, шукаючи новонародженого царя, мудреці, вони ризикували своїм життям, але вони не побоялися катувань, тортур і смерті в тюремних застінка. Ви знаєте, прийшовши до міської брами, ці мудреці, вони почали розпитувати. Вони запитали сторожів, напевно, перші всього, де є народжений цар юдейський. Але почули якусь навіть насмішливу відповідь. Та що ви таке запитуєте? Дивне питання ви ставите. Та хіба царями народжуються? Царями стоїть після коронації. У нас тільки один цар, Ірод. Увійшовши в місто, вони почали запитувати у перехожих. Але ніхто про це нічого не знав. Всі знизили плечима. Вони запитували продавців на вулицях. Всі дивувалися, що це за чужинці, що це за караван такий, і що їм потрібно, що вони хочуть. На кінець вони, інформація була дуже бідною, вони не могли що знати. Але вони продовжували шукати. Я вам хочу сказати, якщо людина шукає Бога, якщо вона хоче спастись, її серце кричить, я повинен спастись, я повинен пізнати дорогу спасіння. У мене так ще багато питань, я ще багато чого не знаю, але я хочу мати відповідь на ці питання. Я хочу пізнати Божу всю правду. Я пригадую в Україні, коли ми ще жили, коли я святкував одному чоловікові, який є тепер спасенний,
які є серед служителів Львівської церкви, він задавав дуже багато питань. Його багато чого цікавило із Біблії. Він приходив майже кожного вечора, ми сиділи до півночі, він питав, він запитав, він шукав. І він дійсно знайшов те, що він шукав. Недарма сказано в Біблії, хто шукає, той знайде. Мудреці допитувалися, вони дивувалися, що щось немає ніякого ажіотажу, ніхто не цікавиться, немає ніякої радості, немає ніякого торжества. І якщо Ірод, будучи ідумеєм, богопротивником і параноїком, це було зрозуміло, що він стривожився. Але дивним було тим, що і весь Єрусалим, Боже місто, який повинен був возрадуватися, почувши про те, що їхній цар гряде, але він разом з Іродом стривожився, занепокоївся. Вони не хотіли нового царя. Які в них були аргументи, незрозуміло. Крім небагатьох тих, які очікували потіхи Ізраїля, всі інші люди разом з Іродом стривожилися. Вони, напевно, думали, що поява нового царя приведе до якихось поганих наслідків, що вони будуть тягнути в війну, що їхня економіка, можливо, впаде. А можливо, ще якісь інші були причини. І вони нічого не хотіли міняти. Так є і сьогодні в духовному смислі. Дуже велика кількість людей, вони віддають перевагу рабству гріха свободі викуплені дітей Божих. Ірод не знав, що його царстві сталося. А сталося велике. Але він був далекий від Божого відкриття, від Божих доріг, від Божого промислу. Хоча був релігійний, храм, шедевр побудував, не для Божої слави, не для Бога, а для себе, для своєї слави. Він і не називався храмом Божим, він називався храмом Ірода Великого. Яка ж там слава, крім слави зовнішньої, крім обрадовірства, крім зовнішнього лиску? Духовенство, священство вони знають, але не бачать. Їм все рівно. Їм лиш би мати дохід від десятини, так добре біля церковної кормушки. Люди, що вам потрібно? Та колядуйте, їжте 12 страв, святіть паски, верби, водичку. Що вам потрібно? Ну, на Різдво ми в газетах публікації замовимо. Але чи багато духовного ви там знайдете? Там напишуть про те, як потрібно приготовляти кутю, як треба колядувати. І обов'язково напишуть колядку, прийшли три царі. А де написано? Після аудієнції Ірода мудреці вийшли, щоб направитися в Єрусалим. Але вийшовши, вони побачили ту саму зорю, яка явилася, яку вони бачили на сході, на батьківщині. І вони, звичайно, зраділи. Ці люди виявилися мудрими. Дійсно мудрими, тому що повернулися спиною до центру людської мудрості і пройшли цей далекий небезпечний шлях для того, щоб схилитися низько біля ніг того, хто є премудрістю Божою. Вони були дійсно мудрими, тому що прийшли і поклонилися. А не просто йшли для якоїсь цікавості, щоб задовольнити свою цікавість. Вони були мудрими, тому що діяли відповідно тому, що вони бачили, коли зоря з'явилася їм. Інші люди, може, також бачили зорю, але вони не прийшли, щоб поклонитися. Як багато сьогодні людей, які не хочуть прийти і поклонитися тому, хто є дійсно цар царів. Ці люди були мудрими, вони були захоплені в той час, як
всі в Єрусалимі, одні були байдужими, а інші стривоженими. Ці люди його шукали. Вони були мудрими, тому що маленькій дитині вони побачили царя, царя юдейського, вони побачили Бога. В той час, як юдеї, вони не впізнали його, вони були байдужими. Вони були мудрими, тому що це вимагало великої віри від них. Ніщо не говорило про те, вони бачили звичайну дитину, над її головою не було німба, як це зображають в різдвяних відкритках. Він лежав в скромній обстановці, в бідному, простому домі, вже, зверніть увагу, не в хліві, а в домі. І ніщо не говорило про його царственну величність або про якесь багатство. Вони могли розчаруватися, вони могли сказати, ну, куди ми прийшли, ми, напевно, обманулись, це щось не те, так же царі не народжуються. Але вони дивлячись на те, вони прийшли, вони впали. І вони поклонилися йому. Вони були мудрими, тому що вони поклонилися не поклонилися дитині, а не матері його. І принесли дари йому. 5 разів в цьому відрізку, в цьому розділі сказано про дитятко і матір його, а не Божу матір і дитину, як це подає Рим своєму нечестивому ідолопоклонстві. Вони були мудрими, тому що прийшли не для того, щоб взяти, а для того, щоб віддати. Сьогодні дуже часто в проповіді Євангелія робиться великий акцент на те, що можна отримати, прийшовши до Христа. Але коли ми приходимо до Бога, перше всього ми повинні бути готові віддати. Віддати все найкраще, віддати своє життя, віддати своє серце, віддати йому, покласти себе в жертву. А вже інше прийде, як Боже благословіння, як наслідок цього, отримавши Ісуса, ми отримуємо від Нього все. Мудреці принесли йому, ми знаємо, золото, ладан і миро. Це дари, які мають глибокий символічний зміст, золото, як цареві, знак його божественної величності, ладан, як первосвященнику, і смирну, як тому, який повинен страждати, який повинен мерти на хресті. І хоча ці дари мали глибокий символічний зміст, але в них не було нічого надзвичайного, не було нічого магічного, божественного. Це не була якась реліквія. Вони повинні були послужити для них, для сімейства Ісуса. Їм потрібно було робити подорож ще в Єгипет, в Єрусалим. Це вимагало витрат. Але люди надають цьому якогось таємничого сакраментального значення. Роблять з цього реліквію, роблять з цього ідола, поклоняються йому. Наприклад, у 2014 році Російська православна церква доставила із Греції, із одного із храмів, ці, як буцімто, дари волхвів, золото, ладан і мирно, спеціальному такому ларці. І ви знаєте, що за кілька день 400 тисяч людей, які стояли по 5, по 6 годин черзі, ішли для того, щоб поклонитися цим дарам і отримати благодать. Люди сліпі, люди не розуміють, тому що вони обмануті сліпими вождями. Вони цього не розуміють. Вони поклоняються предметам. Вони поклоняються мощам, плащівниці, останкам Христа, іконам і тому подібне. Але вони не можуть
правильно поклонятися Богу. Як Ісус Христос сказав, що правдиві поклонники будуть поклонятися мені в дусі і в правді. Східні мудреці були розумнішими. Вони все робили правильно. Вони поклонялися не творінню, а творцю. Вони шукали істини. І вони не розчарувалися, знайшовши її. Саме тому, побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Ці східні мудреці, вони радувалися тому, що для них відкрилася нова істина про Бога, яка вартувала усього їхнього попереднього життєвого досвіду, усього їхнього попереднього глибокого знання. В маленькій дитині, слабенькій і безпомічній, вони побачили Бога, Творця неба і землі, Творця Вселенної, того, чию могутню руку, чию силу і владу вони бачили, споглядаючи в північному небі таємничі шляхи нещисленних зірок. І цього дивовижного потрясаючого відкриття вони зробили один єдиний вірний висновок, вічний, всемогутній, той, чиїм творчим словом було викликано з небуття твориво, в дійсності любить своє творіння. Любить і хоче павшого, погрязшого в тенетах гріховних чоловіка спасти. Любить його так, що зійшов до образу раба, став подібний до людини. Вони відкрили для себе найбільшу істину, що Бог добровільно згодився пройти шляхом чоловіка, щоб чоловік міг пройти шляхом Бога. Бог став сином людським, щоб чоловік міг стати сином Божим, щоб він, бідака, отримав можливість прощення, можливість спасіння і отримав великий дар вічного життя. Вони узнали про Бога те, що в учених книжках не прочитаєш, і досліджуючи зорі не вивчиш. Тому і зраділи вони радістю надзвичайною і пішли вже додому іншим шляхом. Що значить пішли іншим шляхом? Це не просто, що вони поміняли фізичний маршрут, але помінялося все їхнє життя, всі їхні думки, всі їхні помисли, їхні пріоритети, їхні життєві стратегії. Вони зрозуміли багато що. Їм, східним мудрецям, які, здавалося, вже все знали, вони зрозуміли, що всі їхні знання, вся їхня вченість, ніщо порівнює з цією дитиною, що таке наука, що таке астрологія, і що можна порівняти, з чим можна порівняти велику божественну любов Бога до людини. І вони пішли не порожні. Вони знайшли те, що вони шукали. Вони знайшли істину. І вони пішли додому і понесли цю вістку, вістку євангельську про народження Спасителя світу в свої землі. І ми з вами, дорогі мої, коли ми побачили нашого Господа народженого Спасителя, поклонилися йому, ми також повинні йти іншим шляхом. Шляхом, який прокладає для нас сам Бог. Ми також повинні поклонятися йому в правді і поклонятися йому вірою. Своєю вірою ми повинні бачити, як з колиски немовляти і через своє коротке, але безгрішне, безпорочне життя він іде на хрест. А з Христа прямо на небесний престол. І там, де пробуває сущий, посеред необ'яснимої слави Божої стоїть чоловік, той самий, який лежав на соломі в Віфлеємському хліві в яслях,
А тепер він править, як цар царів і Господь господствуючий. І наша душа визнає це. Ти наш Бог. Ти наш цар. І ми поклоняємося тобі. Дорогі мої, я хотів би зараз, щоб перед тим, як ми будемо молитися, ми ще заспівали один старий псалом, який є християнською класикою. Давайте станемо заспіваємо. Прийдіть, прийдіть всі вірні, прийдіть і поклонімося.